Для пирога нам потрібна мука. Стакан. Бисквіт бомбезний. Зафотала для інсти? Най дівчата заздрять, який ти в мене кулінар. Та, просто перевірений рецепт. А ти чого не їси? Якась бліда. Знов кошмари. Угу. То коли до лікаря? Ма, це небезпечно. Тебе ж є засіб, що допомагає заснути. Чого не п'єш? Не забуваю. Тепер не забуватимеш. Ані, ти до мене така турботлива. Тобі давно вже пора заміж і дітей. І не затягу. Бо можеш втратити свій шанс на щастя. От чого ти сьогодні прийшла додому без Валерчика? Не хотіла засмучувати, але Валера – черговий козьол. Він мене зрадив. Так от до чого був мій сон? Тато тебе на руках носив і не зраджував. Але таких більше не роблять. До того ж, я не красуня, так що ловить мені нема чого. Швачка ательє Тетяна Осокор вже місяць нормально не спала. Тетяну лякали сни, в яких вона готує страви з яєць, наповнених кров'ю. Спочатку жінка подумала, що кошмари віщували розрив чергових стосунків її доньки. Але коли й після цього жахи не припинилися, Тетяна забила тривогу. Одна з клієнток швачки порадила їй ловця снів. Заважає? О, ідіть сюди. Ану, гляньте. Як гадаєте, який брусок дістати? Оцей. Точно? Угу. Такі замліти можна. Вибір правильний. Ну що ж, я тепер ваш боржник. Кажіть, що вас сюди привело? Кошмари замучили. Розбиває яйця, там кров. Знаєте, я обіцяю, що ви позбудетесь ваших кошмарів, якщо довіритесь мені, як я щойно довірився вам. Згодні? У мене є версія. Це кошмар, він стосується вашого особистого життя. Я так і знала, що він стосується особистого життя моєї донечки, Анечки. А я одразу побачив, що ви розумна жінка. Ви знаєте, їй дуже не щастить чоловікам, а їй вже 30. Я боюся, що сни віщують, що в мене не буде онуків. Ви правильно боїтеся. Ваша донька дійсно засиділась. Вона взагалі не розбирається в мужчинах. А то досвід потрібен. Раніше от свахи були. Так, і батьки вибирали дітям пару. І нормально жили, без розводів.
Ви вдова. Розумію, вже багато років сумуєте за найкращим чоловіком у світі. 7 років, як немає мого Саші. Жили душа в душу. От. От тому я і вважаю, що саме ви повинні обрати чоловіка для вашої доньки. Але як? Це ж елементарно, Ватсон. Ну, давайте так. Візьміть фото доньки і розмістіть його на сайті знайомств. Ну, у вас є гарний досвід, ви розбираєтесь, хто є хто. А, іще. Переписку з кандидатами маєте вести саме ви. Що, потайки? Це ж брехня. Але ж це заради благого діла. Знаєте що? Дякую, звісно, за пораду, що мені не довелося голою в ополонку пригати чи ще щось. Але обман – це некрасиво. Дуже вам дякую. Це вам за пораду. Спочатку Тетяна вирішила, що вона ні за що не буде обманювати доньку. Проте, спостерігаючи третій вечір поспіль, як Аня проводить самотні вечори за серіалами та їжею, жінка передумала. Все ж таки, щастя дитини дорожче за принципи. Мені твій ноут потрібен. Добре. А навіщо? Хочу викрику знайти. Сукню блушить. Ну, бери. Я поки до Карінки збігаю. Дякую. Я на півгодинки до Карінки. Щойно Аня пішла до сусідки, Тетяна відкрила теку та переглянула усі фото. Жінка обрала найофіційнішу фотографію доньки, де та виглядала як бізнес-леді, щоб підкреслити серйозність намірів, та зареєструвала дівчину на сайті знайомств. Мамуль, сніданок обалденний. Все, я побігла. Вдалого дня. Наступного дня, коли Аня пішла, Тетяна зайшла на сайт знайомств. Анкета Ані користувалась попитом. Дівчині прийшло чимало повідомлень. Хочу бути твоїм рабом. Відшмагай мене, моя госпожа. Що за... Я вже уявляю, як тримаю твою голову. Серед купи стурбованих шукачів сексу на одну ніч Тетяна знайшла 3 пристойних хлопців, націлених на серйозні стосунки. Лишилося зважитися та зізнатися Ані. Ма, ти викрику ще не знайшла? Так, дещо знайшла, але... Ну, шукай. Я поки телек подивлюсь. Доця, ти підійди, будь ласка, подивись, бо щось мені тут непонятно. Що, не виходить її скачати, що? Ма, як на сайті знайомств опинилась моя анкета? Це я розмістила. В сенсі? Без мого відома? Для твого блага. Як ти могла? За моєю спиною. Ну, пробач. Це просто жесть. Ти думаєш, я сама не пробувала? Там тільки 90-60-90 подавай. Я й навіщо? Ну, ти що, Анют? Вони всі відповіли на твою анкетку. Саме ти їм сподобалась. Ну, заради мене. Ма, ну ти сама подивись на нього. Якийсь самозакоханий павич. Такий буде наліво бігати, а я йому аби котлети смажила. А ти сходи на побачення і перевір. Чи вірний, чи незрадливий. Бо, ти знаєш, оцінювати треба по поступках. Ну, добре. Тільки ради тебе. Хоча Тетяні вдалося вмовити доньку зустрітися з чоловіками з сайту, перше побачення Ані пройшло вкрай невдало. Хлопець виявився грубіяном. Тож зараз Тетяні було не до сну. Вона чекала доньку з другого побачення і хвилювалася. Чого? Ти чого не спиш? З
Знов кошмари? Та ні, на тебе чекала. Ну розповідай, що там? Ой! Ще один чудак на букву М. Навіть двері не може притримати. Ще на щось розраховує. Тетяна засмутилася через невдачу доньки, але постаралася підбадьорити дівчину. А от мій батько ставився до тебе, як до королеви. Нічого, Анюта. Ми і тобі такого знайдемо. От є в мене одна анкетка. Тобто ще одна анкетка. Я нікуди більше не піду. Ти ще не зрозуміла, що вони всі придурки. Анюта, ти негативно мислиш. Та я просто реалістка. Досить з мене цих принижень, ма. А пам'ятаєш, ти просила, щоб я записалася до лікаря. З приводу кошмарів, безсоння. Так от, підеш на побачення, а я піду до лікаря. Ну, гаразд. Але тільки точно. Обіцяю. Зранку Тетяна сходила на обстеження, яке не виявило жодних порушень в її здоров'ї. Тож ввечері Аня була змушена піти на побачення. Для Тетяни це був останній шанс. Жінка вирішила простежити за донькою, аби переконатися, що та робить на першому побаченні все правильно. Що ж ти робиш? Зовсім не вмію фліртувати. Ніби на моя дочка. А знаєш, не треба офіціанта, мені треба йти. Сорі. Ну, добре. Давай. Тетяна розуміла. Її материнський обов'язок – навчити Аню правильно спілкуватись з чоловіками. Тому й зізналася дівчині, що стежила за нею. Зізнання переросло у сварку. Анюта, я за тобою стежила для твого ж блага. Пойми, внешність не головне. Мужчинам ласка потрібна, внимання, я тебе навчу як. Та знаю я, що їм треба. Ти мене більше не розведеш. Ну, нащо ти удалила? Бо як почитаєш ті анкети, всі мужики ідеальні, блін, наче син маминої подруги. А по факту – дуля. Ну, не треба так. Все, тема з мужиками закрита. Ніяких стосунків, ніяких анкет, жодних дітей. Мені і так добре, ясно? Тільки ти мене чогось вирішила з дому заміж випхати. І сварка, і слова доньки вразили Тетяну в саме серце. Жінка довго не могла заснути, а під ранок побачила сон. Де я? Ти сама знищила свій рід. Ти сама знищила свій рід. Це просто жах. Я прокинулась в холодному поту, до сих пір не можу в себе прийти. Що це кінець? Стільки часу, яку то підвісти. Пане Назар, ви в порядку? Що повернемось до вашого питання? Ні, ще не кінець. Ваша донька одружиться. Сідайте. А як мені це зробити? Вона ж анкету удалила. І в інтернеті всі хлопці ідеальні, як син маминої подруги. А в реалі – розчарування. О! Евріка. Яка ще Евріка? Вона права. Вам потрібно пошукати нареченого серед синів ваших подруг. Ну, тоді вам не попадеться темна конячка. Розумієте, ви будете знати про жениха все абсолютно. Від несплачених податків до
скелетів у родині шафі. Але у Іванівни Ромка прилаштований. У Каті Синющенко все на четверо дітей, п'ятий на підході. Не розкисати, а будувати. Ага. Не здаватися, будувати. Ось мій девіз. І вам я раджу. А у Валі Прилипко син тільки вчора женився. Слухайте, а можна мені якусь іншу пораду? Оця якась... Ні-ні, іншої не буде. Працюйте. Все, ваш час вийшов. Сеанс закінчено. Давайте. Все понятно. Дали першу ліпшу пораду, щоб я відчепилась і не заважала вам збирати цю вашу башню. Хоч Тетяна і не вірила в успіх, все ж вирішила виконати пораду ловця снів. Жінка обдзвонила всіх приятельок, навіть давно забутих, поки не натрапила на Зою. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, а куди переїхала Зоя Павловна, як її знайти? Зоєчка, це ж я, твоя Танюшка. Зоя нещодавно повернулася до рідного міста і була рада зустрітися з подругою. Танюшка, скільки літ, скільки зим. Ой. Ай, а ти не міняєшся. Це така ж красуня. Зоя. У тебе є мужчина? Про що ти кажеш, Зоєчка? Який мужчина? Мені вже час про онуків думати. А от і зря. Женщина є женщина, не зважаючи на вік. Дякую тобі, що прийшла. Я ж знаю, що ти зайнята з внуками. Ох, Танечка. Як серпом по серцю. Що сталося? Альонка ж трьох народила. Але живе зараз в Австралії, так що я тільки по комп'ютеру їх і бачу. А що там твій молодшенький? А, у Ігорюшки теж саме кіно. Розлучений. Жінка другий раз заміж вийшла та завезла мою Катрусю, онучку, в далекий город Брюге. Ти, мабуть, щаслива. Та де там? Зараз тобі покажу свою донечку. Зараз. От. О, зразу видно. Серйозно? А чого не замужем? Ну, і досвіду немає. Щось не везе її, розумієш? Непорядок. Ой, вибач. Треба діяти. Ану, зараз. Дивись. Це мій Ігорюшка. Скоро 41 стукне. Є квартира, бізнесмен. Познайомим. Заради онуків я на все згодна. Ти більш такий симпатяга. Будьмо. Тетяна запросила подругу з сином на вечерю. Мені незручно в цій сукні. І до того ж все випирає. Аня, ти красуня. Досить вже на собі ці мішки тягати. Де ж фрукти? Зараз принесу. Так. Анюта! Давай бігом. Добрий вечір. Добрий вечір. Проходьте, будь ласка. Здравствуйте. Анечка, це Ігор. Ігор, це Аня. Здрасте. Це мені? Дякую. Анечка, поухажу за Ігорем, будь ласка. Ходімо. Вони будуть чудовою парою. Тетяна не втрачала пильності. Проходь, будь ласка. І помітила, що спілкування у Ігоря та Ані не ладилося. Її донька не фліртувала і не привертала увагу до себе. Тетяна вирішила дати доні майстер-клас. Показати, як саме зацікавити чоловіка. Зоя жалілася, що ви постійно на роботі. Є таке. А чим ви займаєтесь, якщо не секрет? Тканина, фурнітура. Оце так цікаво. А у вас є італійська шерсть? Так. Тоді чекайте в гості, в мене є замовлення на пальто. Ой, що це є? Давайте я вам котлетку покладу. І трошки салатику.
Досить. Прийдете до мене за шерстю, я вам екскурсію проведу. Покажу все, що в мене є. Так цікаво. Аню Ігор не вразив. Чоловік здався їй нудним, як дівчина пояснила матері пізніше. Після проведеного разом вечора Зоя і Тетяна зідзвонилися. Обидві були в захваті від дітей одна одної. Щоб не затягувати з онуками, подруги запланували дату весілля через 3 місяці та змовилися підштовхнути Ігоря та Аню одне до одного. Аню, відкри, будь ласка. Яблука з нашого саду. Мама передала. Я передзвоню. Офігенний подгонщик. А у вас що, є дачка? 30 км від міста. І банька? Тоді з наш шашличок, а з вас банька і дачка. Ну, сьогодні поїдемо. Ой, Ігор, ви проходьте. Я зварила борщик. Покушайте з нами. Ну, від такого не відмовляється. Чудово. Ань, похожу за гостем. Давай, сальця подріж, чорного хліба. Тільки зварила. Минув місяць спілкування Ані та Ігоря. Зоя постійно просила сина про послуги. Щось забрати або завести до Тетяни, щоб той міг частіше бачитися з Анею. Дівчина стала привітнішою з бізнесменом, чекала цих зустрічей, раділа квітам. О, привіт. Заходь. Аню то ще нема, але скоро прийде. Сідай. А можна чаю? Ой, ну звісно. Зараз, Ігорю. Тетяна помітила, що Ігор ніяковіє, і здогадалася. Сьогодні бізнесмен прийшов поговорити про стосунки з її донькою. Нарешті її мрія про онуків здійсниться. Ось, тримай. Дякую. О, неймовірно. Стільки зірок на одній сцені. Анюта буде в захваті. При чому тут Аня? Це тобі. Таня, ти мені подобаєшся. Згоден? Що? Ти справжня жінка, яка може і підтримати, і яку хочеться любити і захищати. А як же Аня? Такі, як Аня, в мене вже були. Які такі? Принцески, які ставляться до чоловіків, як до тарганів. А ти інша. Ну, що скажеш? Спробуй. Тетяна була шокована освідченням Ігоря. Вона навіть у кошмарному сні не могла уявити, перед яким вибором постане. Понад усе Тетяна любила доньку. Але й припинити думати про Ігоря не могла. І як мені тепер з цього вибудитися? Що робити? Є один спосіб. Контрольований сон. Чи поясніть, що це таке? Ніякої магії. Сон у гіпнотичному стані. Під моїм контролем. Ходімо за мною. Ось. Вдягніть ось це. А що це дає? Дає можливість отримати відповіді. Знаєте їх у вашій підсвідомості? Що робити? Сідайте. Ось. Дивіться сюди. Любий, вдягни Анютку. Я вже готую сніданок. Тетяна. Ну, Тетяна, це контрольований сон. Скажіть мені, чому ви плачете? Багато років поспіль. Я готувала на сніданок яєчню. І ми разом з чоловіком снідали.
А ці яйця, вони не годяться. Так візьміть просто і викиньте їх. Я не можу. Що, вони мають для вас якусь цінність? Тоді зробіть з ними те, що перше прийде вам на думку. Це не кров. Це фарба. Я зрозуміла. Ну, поділитись вашими враженнями. 7 років я без чоловіка, а я просто хочу кохати і бути коханою. Я одразу це зрозумів. Тому й дав вам завдання шукати чоловіків, щоб ви самі це усвідомили. Щоб ви пригадали, якою ви можете бути жінкою. Коли я малювала, я зрозуміла, скільки в мені нерозтраченої любові. А приховала це все під шкарлупою хибних уявлень. І обручка покинув чоловіка, допомогла. Вирішила, що у вас більше немає шансу на жіноче щастя. А це неправда. Він є. Але я не можу вкрасти кавалера рідної доньки. Це вже перебор. Тетяна. Я хочу онуків. Послухайте, Ігор – доросла людина. Він має робити свій вибір, кого кохати, кого ні. Я все вирішила. Я не буду зустрічатися з кавалером Мані. Ігор обривав телефон, але Тетяна уникала розмов, хоча відчувала, що їй не вистачає його присутності та їхнього спілкування. Проте чоловік виявився наполегливим. Привіт, Ань. Поговоримо? Ти не йдеш у мене з голови. Це не миттєве захоплення. Я кохаю тебе. Дай мені шанс. Ігор, зрозумій. Я хочу жіночого щастя для своєї доньки. Я онуків хочу. Я не можу вкрасти нареченого у Ані. Нареченого? Оце новина. Та я одразу розумів, що Аня не мій варіант, тому й не кликав її на побачення. Я до тебе їздив. Я не уявляю, як я їй це скажу і як вона це сприйме. Буде жити своїм життям і з особистим налагодиться. Давай покажемо їй приклад. Може, тоді і в неї щось вийде з кимось іншим. Ігор, ти мені теж дуже подобаєшся. Але що скажуть люди? Що скаже Зоя? Стосунки? Справа лише двох. Будемо щасливі, порадіють за нас. Давай домовимось. Якщо розлюбиш, скажи одразу. Не треба ніякої цієї обізаловки. Я не уявляю, щоб така жінка, як ти, мені набридла. В цю мить Тетяна зрозуміла, що вона готова дати шанс. І в першу чергу самій собі. Так що, кіно чи ресторан сьогодні ввечері? Ти так легко не відбудеться. Я дуже давно не була на побаченні, тому і кіно, і ресторан, і гала-концерт. Новий роман надихав Тетяну, а вогник в її очах говорив про кохання. Єдине, на що Тетяна поки так і не наважилася, це сказати доньці та подрузі про стосунки з Ігорем. А що на вечерю? В холодильнику, блін, сама зелень лишилась. Я не встигла. Хочеш, приготуй. В сенсі не встигла. Що за приколи? Тим більше я на дієті. Та що з тобою таке? Чим ти взагалі займаєшся? Куди ти зібралась? В такому тоні я взагалі не хочу розмовляти. Доброго вечора. Офігеть! Тетяна йшла до коханого.
Наступного дня вони планували святкувати день народження Ігоря. Але не тільки вони. Це ти добре придумала. Порадуємо Горюшку. Це що таке? Мать моя женщина. Таня, ти що, совратила мого мальчика? Мам, ну ти що, знущаєшся? Ну я вже 20 років як не дитина. Зараз серце стане. Так, спокійно. Ой. Валідол під язик. Тепер слухай. Я кохаю Таню, і ми одружимось. Як ти могла? Ти що, бахнулась? Бужанечка. Як ти могла мене так опрокинути, а? Ми ж нормально жили удвох. Ще заради кого? Заради якогось нав'язливого мужика. А про мене ти подумала? Знаєш що, принцеско? Ти вже доросла і сама справишся. А твоя мама заслуговує на щастя, бо вона найкраща. Пораділа б за неї. Та пішов ти. Пішли ви всі! Вже за місяць Тетяна та Ігор одружилися. Ні Аня, ні Зоя на весілля не прийшли. Жити подружжя вирішило у Ігоря. Тетяна лишила свою квартиру доньці. Все-таки шкода, що Ані і Зої не було на весіллі. Люба, дружина, не забивай собі голову. У нас ще купа планів на цю добу. У нас же вечір літак. Одна поправочка. Спочатку шлюбна ніч. А потім же літак. Усі життєві сили на дітей і онуків не варто тратити. Часто донька повторює долю матері. Тож дайте собі шанс на жіноче щастя. І вашій дівчинці буде з кого брати приклад. Моя Аня на мене ображалась. Але за цей час вона подорослішала і переоцінила своє потребітельське ставлення до мужчин. І нарешті почала будувати власні стосунки. А Зоя, вона жінка з досвідом. Вона одразу зрозуміла, що її син по-справжньому щасливий.